застаємо дитячий музично-хореографічний театр «Райдуга» за підготовкою до конкурсу. Разом зі своїми подругами тренується і цьогорічна фіналістка з «Ореграю» Анна Пришляк. У «Райдузі» вона з 3 років. Цей колектив заснували на базі школи раннього розвитку «Радість», що діє у Подіюні. Спершу маленька група переросла в окремий театр, який нещодавно здобув звання зразкового художнього колективу. Усі 8 років занять у Ані тут пролетіли у задоволення. Тут дуже хороші учителя, дуже хороші фізичні нагрузки, я дістаю багато хорошого. Я тепер пам'ятаю, у нас проходило заняття тільки перші роки райдуги, так, і мама завела маленьку кнопку. І завела чому? Тому що от на заняттях я замітила, що у Ванечки дуже хороше відчуття ритму. Вона чує гарну музику, вона частенько, от ми вчимо на радості пісеньки, вона чисто співає. І я запропонувала мамі поводити до нас на райдугу. Ну і ви знаєте, це дуже така цілеспрямована дитина. Це не проста дитина, вона з своїм характером, вона, якщо в неї щось не виходить, вона так, чесно, губки надує, щочки надує, але зробить своє, вона йде до своєї мети. У танцювальних постановках та мюзиклах Анна Пришляк виконує сольні партії, а у виставах – головні ролі. За роки навчання у колективі вона набула авторитету. Молодші гуртківці беруть з неї приклад. Саме тут втілилася одна з її заповітних мрій. Я давно хотіла стати танцюристкою. І до цього її також спонукають глядачі. Мені приємно те, що я роблю людям, починають усміхатися, мені від цього стає приємно. Місяці й цілі роки занять у танцювальній залі стають недаремними, коли вихід на сцену проходить на ура, а глядачі дякують оплесками. Анна не уявляє свого життя без активного ритму, і цей ритм обов'язково має бути танцювальним. Трансформація юної акторки Уляни Піясюк відбувається на очах у глядачів у Подіюні. Ще 4 роки тому вона відчувала труднощі у спілкуванні з великим колективом, а зараз вона не боїться виступів перед численною публікою. Лена Григорівна підтвердить, що я прийшла сюди дуже закритою, закомплексованою, і я дуже шкодую, що прийшла сюди тільки в скільки... в 12-14 років, тому що тут я відчула, яким має бути колектив, як правильно взагалі жити, комунікувати з людьми. Почала відкриватися і зрозуміла, що мені тут подобається, що це те, чим я хочу і можу займатися. Страх був подоланий, і все більше Уляна почала розкриватися у різних ролях. Для всієї театральної студії «Синтез» стало відкриттям, що дівчинка може не тільки грати, але й писати вірші, які гідні декламування на сцені. Вона починає читати. Я кажу: «Уляна, так давай ми зробимо тобі творчий вечір». А вона каже: «Ну, давайте». І ми написали сценарій, сіли, підібрали вірші. І всі наші студійці, вихованці, вони грали. Не вона читала вірші, а вони читали вірші і грали в цьому кіносценарію. Небесні люди хочуть більшого, аніж робота в офісі і дешеві понти. Для них нема нічого простішого, ніж сказати «ні» і красиво піти. Вона не боїться говорити про свій внутрішній світ, а тим паче у віршах. Сцена стала тим місцем, де таке зізнання ще й стає перформансом. Уляна закохана у театр. Це мистецтво для неї не просто хобі, а справжня пристрасть. Ти можеш бути різною. Буквально сьогодні ти маленький принц, завтра ти принцеса, післязавтра ти жаба. І ти встигаєш міняти образи, тобі не набридає. Мені це подобається. Завдяки театральній студії уже обрано професію. Уляна Піясюк зараз навчається в Інституті культури і мріє у дорослому житті стати сценаристкою театру. Як бачите, тем та думок для спілкування у неї чимало. Головне – знайти свою публіку.